Вітання! Ви дивитеся Bihus.Info, я Світлана, а він Карась. Минулого тижня Мін'юст приніс до Ради, а Рада із задоволенням проголосувала нові правила спортивної риболовлі. Громадськість вже не те, що закипіла, а википіла через край з пінкою. Тому що законопроєкт про угоди корупціонерів зі слідством, ви точно про це чули, аж надто скидався на офіційну тарифікацію відкупних. Захисники законопроєкту переконували, що це вимога міжнародних партнерів і взагалі стандарт європейських країн. Противники, якщо пропустити терміни «дно», «ганьба» та «щоб ви скисли», практично промовчали. А ми спробуємо розібратися, може всі ті заяви про «нас європейці змусили» не безпідставні? Може нам цей закон треба? Може всі перенакрутились і там не жах? Європейці змусили. Але не до того. Закон треба, але не такий. Всі перенакрутились, але не безпідставно. Водночас, минуло лише перше читання, тому є і час, і шанс на те, що законопроєкт допрацюють до пристойності. Тож, давайте розбиратись, де там та пристойність. А зараз, якщо дивитеся нас без підписки, підпишіться, ставте дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. Ну і полетіли. Отож, основна суть цього спортивно-корупційного новаторства в наступному. Спійманий корупціонер може піти на угоду зі слідством, покаятись опціонально, відшкодувати збитки, заплатити штраф, отримати за це покарання менше, ніж передбачено в Кримінальному кодексі. Так, описую я дещо знущальницький, але по суті все вірно, друже Карась. Абсолютно природньо, що нардепи проголосували за це миттєво, а людям щось не сподобалось. Це легалізація корупції. Вони будуть сплачувати тільки то, що зможуть довести слідчі органи, а інше не будуть. Бо, як бачимо, докази зникають, інформація стає доступною корупціонерам раніше, ніж НАБУ зробить якісь слідчі кроки, бо у нас корупція на усіх рівнях. Чорне дзеркало відпочиває. Це просто ганьба. Я думав, уже дно, але раптом знизу постукали. Зовсім знахабніли. І головне, завжди стараються впихнути діч в законопроєкт з нормальною назвою. І моє улюблене. Коломойському пред'явлено підозру в скоєнні замовного вбивства. Цей закон жодним чином не дозволить йому вийти на волю і тим більше уникнути покарання. Ну що, Карасику, полегшало? Всі вийдуть, але не Коломойський, тому що на ньому вбивство, а на вбивства тарифікації поки немає. Це якось вас заспокоїло? Іронічно, що автора фрази «Життя супермаркет, бери що хочеш, але попереду каса» до каси, власне, не пустять. Але ні, не заспокоює. Коротше, чому громада негодує через цей законопроєкт – очевидно. Але щось я теж втягнулась в це очевидно, а збиралась же розібратись. Давайте відмотаємо ситуацію трохи назад і подивимось, як угоди працювали раніше і що змінилося з цим новаторством. Ну реально, карася не було, чесно, я старалася. Зайшла в магазин, світло вимкнулось і тьотя на касі сказала, так нема карасиків. Угоди зі слідством – не свіжий винахід, давно існують і ні в кого особливих емоцій не викликали, бо застосовувались нечасто, і ефективність їх була, така собі. В чому ж сенс таких угод? Рядових виконавців чи пособників корупційній схемі взяти простіше, ніж організатора, причетність якого ще спробуй доведи. Зазвичай саме їх, виконавців-пособників, ловлять першими. Угода існує, щоб спростити шлях нагору і стимулювати карасів здавати окунів, окунів палити коропів, і так далі, поки слідство до щуки не добереться. Проблема існуючого до цього законопроєкту механізму угод в тому, що цим самим виконавцям невигідно працювати зі слідством, бо слідству нема чого їм запропонувати. З яким би ентузіазмом виконавець не зливав організаторів, як би не здавав своїх. Максимум пом'якшення, яке вони отримують, передбачене статтею Кримінального кодексу найнижче покарання. А це найнижче покарання може бути не дуже приємним.
Наприклад, якщо ми говоримо за якісь серйозні корупційні схеми, їх найчастіше кваліфікують за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Не дарма я все-таки на юридичному 5 років відучилась. Мінімум 7 років тюрми. І от є виконавець, який готовий всіх злити, але йому потім з ними 7 років в одній камері сидіти. Не дивно, що не надихає. Тож всі обирають класичний варіант уникнути покарання – затягувати судовий процес і сподіватися, що скоро строки давності просто спливуть. Або протягом років суду можна буде вийти під заставу кудись в Монако чи Молдову, в залежності від попередніх досягнень. За 2 роки спливуть строки давності у справі екс-голови фіскальної служби Романа Насірова. Через сплив строків давності вже уникнули покарання 3 спільників бурштинових нардепів Розенблата і Полякова. Більше про те, як ці та інші справи десятиліття потонули, ми розповідали в окремому випуску. Посилання під відео. Ми спробували розшукати якісь відомі приклади використання угод на наших теренах. І тут можете вгадати в коментарях, скільки їх. Навіть на паузу ставити не доведеться, там не дуже велике число. Нам вдалося знайти аж 1 відносно успішний кейс. Угода про визнання винуватості у справі екс-голови Верховного суду Всеволода Князєва, якого затримали торік під час отримання хабаря. Я думаю, що наші судді просто герої, насправді. За версією слідства, Князєву передали 2,7 мільйонів доларів за судове рішення на користь компанії олігарха Костянтина Живаго. Передавав адвокат Олег Горецький, який якраз і пішов на угоду з прокурором, визнав провину у пособництві в отриманні хабаря та шахрайстві. Також медіа припускають, що Горецький надав інформацію про Живаго та інших співучасників, що дозволило заарештувати Живаго заочно. А сам Горецький за угодою отримав 5 років умовно без конфіскації. Втім, вилучені у нього під час обшуків 30 мільйонів гривень перерахували на Збройні сили України. А сам адвокат додатково перерахував 20 мільйонів на армію дронів, типу штраф. Все. Більше якихось суттєвих угод зі слідством в гучних корупційних справах останнім часом немає. Тож система угод, яка в світі дійсно є ефективним інструментом, привіт серіалам, точно потрібно міняти. І в тій частині, яка про змін вимагають європейські партнери, все дійсно так. Вимагають. Ініціатори законопроєкту пишуть: законопроєкт належить до пріоритетних сфер зобов'язань України у сфері європейської інтеграції. Належить, але це ніде не проговорювалось відкрито, але знаєте, є чуєчка, що міжнародні партнери, коли говорили про зміни в процесі укладання угод зі слідством, вони говорили про зміни на краще, а не те, що вийшло. Логіка змін – заохотити підозрюваних та обвинувачених свідчити щодо своїх спільників, дати можливість слідству спростити збирання доказів по організаторам, дати можливість слідству щось запропонувати дрібній рибі заради того, щоб попатрати щуку. Але в тому законопроєкті, який протягли, саме оце заохочення викриття і зникло. В ньому воно не обов'язкове, а от відкупитися, навіть в особливо тяжких корупційних злочинах, так, можна. Навряд чи план європейських партнерів зі скорочення корупційних злочинів полягав в тому, що організаторів оборудок тепер ловити не треба. Поправили статистику. Текст законопроєкту наразі виглядає наче гайд, як уникнути покарання за корупцію. Отож, ви рядовий діяч корупційної схеми. Або не рядовий. Але не фартануло, ви спалились і хочете піти на угоду зі слідством. Перший крок – укладання угоди про визнання винуватості. І тут є 2 шляхи. В першому ви здаєте ще когось, з доказами здаєте, і тут все ясно. Але є другий шлях – частково або повністю відшкодувати збитки від злочину. Зрозуміло ж, ті збитки, які слідство змогло довести, а не все, що встигли накрасти. І та-дам! Переходьте до другого кроку – офіційно сплатіть штраф згідно прайс-листу.
отримайте карту на вихід. Покарання, якщо всі сторони погодились на це, буде м'якшим, ніж у Кримінальному кодексі. Тобто, зі старого формату, в якому здавай поплічників, не здавай, менше, ніж в Кримінальному кодексі не отримаєш, перейшли до формату «поверніть, будь ласка, чуть-чуть із вкраденого і шуруйте». Це, власне, всіх і обурило. Не концептуально угоди як такі, а те, що головний сенс цих угод вимило вщент. Логічно ж ніби, що здача організаторів схеми – основна мета, яка не звільняє від відшкодування, звісно, і обидва пункти мають діяти одночасно. Але ніт. Захисники цього законопроєкту розганяли тезу, що укладання угоди – це право слідства, і вся ця варіативність – заради слідства. Давайте тоді послухаємо, що каже слідство. Позиція НАБУ і САП. Зменшення покарання для корупціонера можливе виключно за одночасної наявності і викриття спільників-організаторів, яке підтверджується доказами, і повного або часткового відшкодування збитків. Позиція інших слідчих органів. Так, треба оголосити тендер на резинки для банкнот. Якщо злочинець отримує менш суворе покарання, то він має здати спільників, організаторів схеми, надати важливу інформацію слідству, яка допоможе розкрити справу, поставити крапку, посадити усіх інших причетних і, звісно, відшкодувати збитки і заплатити штраф. Або так, або тривале ув'язнення. А не вибирати або здати спільників і заплатити штраф, або відшкодувати збитки і заплатити штраф. Тим більше, це будуть не збитки від оборудки, а збитки від оборудки, яке слідство може довести. Там інколи суми відрізняються на багато нулів. Так як я вже декілька разів згадала штрафи, треба, мабуть, розкласти тарифи. Сума зростає по мірі серйозності злочину. Від кримінального проступку, який обійдеться у щонайменше 204 тисячі гривень, до особливо тяжкого корупційного злочину, де максимальна сума штрафа становить 204 мільйони гривень. І щоб вам не було нудно слухати оці всі цифри, давайте до них додамо імена. Так вже склалося, що у нас вистачає корупційних справ. Тому давайте співставимо ці штрафи з реальними справами про корупцію. Першим у переліку штрафів – кримінальний проступок. Найбільш дрібне правопорушення саме серед корупційних злочинів. Наприклад, привласнення або вимагання документів, штампів та печаток, зловживаючи службовим становищем. За нього в Кримінальному кодексі були копійчані штрафи. У новому законопроєкті штраф від 204 тисяч гривень. Але хто піде на угоду, щоб заплатити 200 тисяч замість 850 гривень? Незрозуміло. Наступний в прайс-листі – нетяжкий корупційний злочин. От як декларування недостовірної інформації, одержання службовою особою неправомірної вигоди, підкуп нотаріуса чи аудитора, а також пропозиція чи надання хабаря службовій особі. Кримінальний кодекс передбачає до 5 років ув'язнення або штраф до 170 тисяч гривень. Тут підібрати відоме прізвище все ще складно, бо всі відомі таким дріб'язком не займаються. А це рівень чиновниці регіонального підрозділу податкової, яка не вказала в декларації майна майже на 2 мільйони гривень. За новим законопроєктом штраф від 2 до 20 мільйонів гривень, але і 5 років зникли. У категорії «тяжчий злочин» у нас проходить перший хабар біткоїнами в еквіваленті 50 тисяч доларів, яким нардеп від фракції «Слуг» Андрій Одарченко, за даними слідства, намагався підкупити колишнього голову Держагентства відновлення Мустафу Найєма в обмін на отримання грошей на ремонт університету, де депутат був ректором. Зовсім не дивно, що сам Одарченко проголосував «за» у першому читанні нового законопроєкту. Закон передбачає йому покарання до 10 років в'язниці, а підтриманий ним законопроєкт дає можливість заплатити від 20 до 102 мільйонів гривень штрафу і вийти на волю. Тут варто зауважити, що штрафи виглядають солідними, принаймні в порівнянні з епізодами хабарів, на яких попались. Боже, мені здається, він мені і сниться буде ще. І цей запах теж. Наступна категорія – особливо тяжкі злочини. Отут чимало справ, про які ви точно чули, бачили, журилися, обурювалися.
Наприклад, підозра колишньому депутату Київської міськради Трубіцину, який, ймовірно, продавав посаду директора житнього ринку за $30 000. Йому угода зі слідством в обмін на свободу коштуватиме від 100 до 200 мільйонів гривень замість 8-9 років ув'язнення, як передбачає Трубіцину Кримінальний кодекс. А ще уникнути кримінальної відповідальності може нардеп від фракції «Слуга народу», колишній шоумен Микола Задорожній, якого днями затримали на вимаганні хабаря у майже 3,5 мільйони гривень. Відката за неперешкоджання у проведенні ремонту об'єктів інфраструктури на Сумщині. Вгадайте, чи проголосував Задорожній за законопроєкт про угоди? Звісно ж. Деньги у меня есть, у меня нет возможности их тратить. І, звісно ж, неможливо говорити про особливо тяжкі корупційні злочини, не згадавши Коломойського. Тим більше пан Лещенко вважає, що чи не вийде Коломойський – це єдине, що хвилює суспільство в контексті угод зі слідством. Не єдине. Але якщо вже принесли в хату Коломойського, давайте порахуємо. Що таке кидальне? Є різні види кидків. Окей, Коломойський не вийде через некорупційну справу про вбивство, але якщо дивитися лише на корупційні, то арифметика така. У Коломойського кілька підозр. Загалом десь на 15 мільярдів гривень. Але підозри приблизно на 9 мільярдів вже мало актуальні. Строки давності і все таке. Тож теоретично персонаж категорії Коломойського вийшов би, повернувши лише 6 мільярдів і доплативши штрафу 200 мільйонів. І нікого не здавши. Зважаючи на те, що 6 мільярдів – це доведене і юридично актуальне, а по факту там і 15 не межа, адже скільки не встановленого, але награбованого – це лише уявити можна. На великих масштабах все виглядає десь так. І я впевнена, Коломойський – не єдине прізвище, яке асоціюється зі зниклими мільярдами. Це що виходить? Я цілий випуск розмовляю з Карасьом? А тепер давайте про тих депутатів, яким законопроєкт в принципі сподобався, і вони його підтримали в першому читанні. Загалом у першому читанні за законопроєкт проголосували 231 депутат. Не підтримали в повному складі «Європейська солідарність» і «Голос». За відкуп корупціонерів проголосували близько 80% слуг. Окей, серед них є Дмитро Гурін, який, як виявилось, щось переплутав, помилився і декілька днів вибачається, ніби цілком щиро. А йому всі насовують. Що зрозуміти можна, але варто зазначити, що решта слуг не вибачається і їм ніхто не насовує. Якесь негативне підкріплення, панство. Бо слуга Микола Задорожній, якого підозрюють у хабарництві і який днями вийшов під заставу, проголосував за, навряд чи помиляючись. В нього глибока персональна зацікавленість в існуванні такого відкупу. Відверто, його справедливіше на Шакалячому експресі покатать. Загалом, якщо говорити про фракцію «Слуга народу», то фігурантами корупційних справ наразі є не менше дюжини нардепів. А якщо говорити про слуг, які були фігурантами наших розслідувань, то за законопроєкт проголосував і нардеп Андрій Клочко, який після нашого ефіру про його нерухомість отримав підозру від НАБУ у незаконному збагаченні. Підтримали цей законопроєкт і ті зі слуг, хто відмовився голосувати проти заборони Московської церкви в Україні. Нардепи Халімон, Брагар і керівник фракції Давид Арахамія. Звісно, можливість відкупитися для корупціонерів куди більш важливіша, ніж заборона клятої мережі руського міра всередині країни. Трохи смішно, що навіть колишні ОПЗЖ за цей законопроєкт не особливо впрягалися, лише чверть проголосувала за. Але ОПЗЖ і так ніхто не чіпає, і вони старої закалки. Який офіційний відкуп? Що по кешу? Не по-пацанськи якось. З фракції «Батьківщина» за проголосували майже 38%. Депутатська група «За майбутнє» майже чверть підтримали, група «Довіра» – 3/4. І понад 80% депутатської групи «Відновлення України». При цьому у Раді є альтернативний законопроєкт. Про те саме, але притомніший. Нардепка від «Голосу» Олександра Устінова пропонує, аби співпраця зі слідством та викриття своїх колег по злочину залишалося обов'язковою умовою подібних угод. Власне, рівно те, про що говорить НАБУ, САП
і ми весь цей ефір, здати інших учасників схеми і відшкодувати збитки. І що? Цей альтернативний законопроєкт не підтримав профільний комітет Ради. Все, я більше не можу, чесне слово. Фу. Мабуть, було б несправедливо не дати слова Мін'юсту, який розробляв цей скандальний проєкт. Він же в них не випадково саме таким і вийшов. А тому, що розроблявся не для того, щоб викривати організаторів схем. Ну, тобто, це один із елементів, але в принципі механізм угод Мін'юст розглядає як можливість мати хоч якийсь результат в судовому процесі, не витрачаючи зайвих ресурсів. Я зараз спробую перекласти із протокольної на побутову і, думаю, не помилюсь. Логіка приблизно така. Справ багато, слідства мало, суди завалені, доводити складно, тягнеться роками. Так хай краще буде хоч щось, типу угода, плюс відшкодування, плюс штраф, аніж взагалі програна справа або згаяні строки давності. А в деяких непріоритетних справах так і взагалі можна угоду, чисто щоб не відволікатись на дрібниці. І щоб цей механізм працював якнайкраще, у обвинувачення має бути максимально широкий вибір і повноваження. Хоч вичавлюй організаторів, хоч дай відкупитись, хоч взагалі відпусти, щоб час не витрачати. І в Сполучених Штатах це прекрасно працює. Тріумф ефективності над справедливістю – це цитата. І можна погодитися з кожним словом пана міністра. Ну, крім частини, де будь-яке несприйняття цього законопроєкту – огульна критика без розуміння ідеї. Ідея зрозуміла. Ідея, безперечно, ефективна. В США там це працює. Але є відчуття, що між умовною Федеральною прокуратурою Сполучених Штатів Америки і Офісом Генпрокурора України є певні відмінності. Скажу так, щоб не впадати в розлогі тези про те, що просте копіювання робочих правил одного суспільства до іншого не гарантує їхню правильну роботу на новому місці. І що тези «тріумф ефективності над справедливістю» дуже круті, але не так, щоб ефективні в суспільстві, яке справедливості якраз і не бачить. А запит переважно на неї. Ну серйозно, для тріумфу ефективності над справедливістю треба, щоб на змагання з'явилися обоє і ефективність перемогла. А в нас в частині справедливості чисто постійна неявка. Навіть дивує, що саме слідство це відчуває і розуміє набагато краще, ніж Мін'юст, який намагається принести слідству технократичне благо. Ну дійсно, чому це люди вбачають у можливості корупціонерам відкупатись не ефективний слідчий механізм, а можливість корупціонерам відкупатись? Тому що люди американського прокурора бачили на Нетфліксі, а українського на Мазераті? Ну добре. Цей монолог може бути нескінченним, а законопроєкт, скоріш за все, таки поправлять, якщо, звісно, ви про нього не забудете. Бо в нас навіть із суспільним тиском УПЦ МП заборонити не можуть, а без тиску там взагалі не поростає. Так, ну все, треба закінчувати. Бувай, Карасику, бо щось ти вже смердиш.